пластикові пляшки в руках. Звична нині картина для Квасилова. За декілька хвилин ми помітили на вулицях селища більше 10 людей, які йшли за водою. За словами Юрія Огоновського, шостий день у крані її немає. Ні їсти, не приготувати, в туалет сходити, не помитися, нічого. Немає води, нема життя. Кожного дня телефонуємо на водоканал і кожного дня обіцяють, що сьогодні включимо. Сьогодні, сьогодні, сьогодні. Згідно з повідомленням на сайті Рівнеоблводоканалу, у Рівному, у мікрорайоні Новий Двір, планово лагодили водогін до Квасилова. Через це з 3 до 5 січня воду мали подавати з пониженим тиском. Обіцяли до 5 числа об'явувало. До 5 числа, а вже 8. Помитися не можна, бойлера стоять, бо гарячої води немає. А бойлер воду не залєш. Воду в Квасилів щодня привозять двома цистернами. Головний інженер Рівнеоблводоканалу каже, працюють вони з 8 ранку. Утім, нині о 10 ми їх не виявили. Місцеві розповідають, авто приїжджають після 11 години. До того часу купують воду в місцевому магазині. Другий, третій, так. Дуже збільшився попит. З самого рання я не встигаю відкриватися, і вже люди стоять з бутлями, щоб купити води. Тобто, ну, великі черги, великий ажіотаж. Ну, дуже всі злі через те, що Квасилові немає води, що відімкнули на свята. 50 копійок літра. Так, але і багато йде. А так виглядає черга біля автівки з водою. Бо в нас у селищного голови перші поверхи є вода. 21 століття без води. Дуже зручно. Ви б краще десь поїхали на місце, вияснили причину. Нам же ж ніхто не пояснює, яка причина цього всього. Як часто ви ходите сюди по воду? Ну як, через кожну годину? Бо ж сім'я, ще діти приїхали. Селищний голова підрахував, загалом без нормального водопостачання лишилися дві третини жителів Квасилова, а це понад 7 тисяч осіб. Найбільше постраждали багатоповерхові будинки від другого поверху і вище. Бо так як на першому, другому до третього поверху місцями вода є, але напор дуже слабенький. На даний час люди звертаються в зв'язку з тим, що з низьким напором зараз відключаються автономні котли опалення. З нами ніхто не радився, хоча, якби думати здоровим глуздом, перед такими великими святами, такі роботи, як говориться, не годиться було починати. На вулиці Хутірській у Рівному зранку в неділю трапився порив. Так пояснив ситуацію головний інженер Рівнеоблводоканалу. Мовляв, мережам 40 років і вони не витримують. Порвало в такому місці, де саме труба стальна з'єднується з трубою залізобетонною. От. І складність цього пориву, що раз куди ця труба входить, вона зазнала ушкоджень. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент наші фахівці роблять відповідну монтажну ставку. Дуже складний процес і люди там працюють, зараз підганяються все. Сварочні роботи, токарні роботи, все робиться по максимуму для того, щоб це водопостачання відновити. На місці пориву працює дві бригади. У них трактори та мотопомпи. Кажуть, працюють тут третій день. Мороз скільки 10-12 градусів тут на Україні. Попробуйте його, копата не йде. Це ж все ж на холоді, все на морозі, бляха. Чуть куфайка облилася, вже замерзший ходиш. Ну така робота в нас. Що ми зробимо? Ми ж її що вибрали, та й маємо. До місця пориву спершу не могли дістатися, кажуть представники водоканалу. Домовлялися з місцевими, щоб проїхати технікою через їхню територію. Тут же на сьогоднішній день розбудувалося багато будинків. Багато з них цих будинків будуються на нашій мережі. З нами ніхто це не узгоджував. І це складніше, щоб добратися сюди, щоб техніку загнати. Люди кажуть, що ми не бачимо цих робіт. Але ви самі можете подивитися, що ми знаходимося іменно в тому місці, де сторони дороги не видно. Коли саме з'явиться вода, головний інженер зараз сказати не може. Каже, якщо сьогодні увечері домонтують стик, дадуть воду завтра зранку. Володимир Струс, Руслан Савляк, Лілія Майорова, Валерій Мартинюк, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.